Якби Росія не намагалася, погасити нашу країну не вийде. Не вдасться й вимкнути енергію наших сердець. Аби відволікти малечу від війни, у Дніпрі влаштували свято для дітей-переселенців. На козацькі розваги запросили родини з Маріуполя, Херсона, Донецька. Маленьких гостей розважали танцями, співами, смаколиками та подарунками. Як пройшли дитячі гуляння, дивіться далі. На святі діти-переселенці з родинами. Для малечі організували понад 2 години веселощів. Розважала хлопців і дівчат арт-команда, аніматори та артисти. Мені сподобалося усе. Сьогодні я малювала, танцювала та співала. І було дуже-дуже весело. А зараз я їм дуже гарячу та дуже смачну піцу. За час війни Дар'ї з матусею довелося двічі змінити місто. Спочатку переїхали з Луганська до Харкова. Після 24 лютого стали дніпрянами. Дитячим гулянням радіє як донька, так і мати. Дуже круто, дитина дуже задоволена. Так що одні позитивні емоції. Данило з батьками переїхав до Дніпра з Волновахи. Сподівалися на 3 дні. Та живуть тут і досі. Повертатися до рідного міста, окупованого ворогом, не планують. Кажуть, тільки після перемоги. Як можна об'яснити ребенку? От тут ми вчимо, стараємося вчити язик. Хоч і розмовляємо всі на російському язикі, але стараємося вчити український, розмовляти на українському язикі. Я йому об'ясняю, що таке наша Україна, наша родина, а туди ми приїдемо. Що я йому буду об'ясняти? Яка це родина? Ну, хто вони такі? Спеціально для свята маленький козак підготував лист-малюнок. Хоче його надіслати нашим захисникам. Ми з мамою намалювали таке сердечко, красиво, і самоліти. Організатори зазначають, прагнули подарувати дітям-переселенцям щасливе дитинство. Для діточок ми організовуємо перший раз, і ми хочемо, щоб і їх родини, і мамочки, і бабусі трішечки відійшли від цього страхіття, від цієї війни, отримали масу позитиву і добра. Патріотично-розважальне свято для малечі влаштував благодійний фонд «Сила тяжіння» спільно з партнерами з Німеччини. Поки що запрошують небагато маленьких гостей, щоб кожній дитині приділити увагу. Ми організовували майстер-класи, ми організовували якісь освітні програми. От, до речі, скоро буде ще одна освітня програма. Але такого масштабу свято саме для малечі, яка може принести діткам сміх, от просто розвагу, забутися, що є проблеми. Таке свято ми робимо вперше. Для дітей влаштували шоу. Для малечі виступали ансамбль народного танцю «Веселка», «Песик Санта» та «Пернаті». Після маленькі енерджайзери посмакували піцею, розважилися на батутах та атракціонах. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».